Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про природу. А яка буває природа? Природа буває жива і нежива. Всі об'єкти живої природи розмножуються, живляться, дихають, ростуть, вмирають. Всі об'єкти неживої природи не розмножуються, не живляться, не дихають. До об'єктів живої природи належать рослини, тварини і люди. До об'єктів неживої природи відносять явища природи, вода, ґрунт, повітря, каміння, пісок. А також є об'єкти, які створені руками людини. До них відносять транспорт, іграшки, посуд, книги та багато іншого. Жива і нежива природа взаємозв'язані між собою. Життя живої природи залежить від змін у неживій природі. Стало холодно, засохли рослини, зникли комахи, перелітні птахи відлетіли в теплі краї. Давайте закріпимо набуті знання і пограємо в гру. Живе, неживе, зроблено руками людини. На екрані будуть з'являтися різноманітні картинки. Якщо об'єкт живої природи, то ми його будемо позначати сердечком. Якщо буде з'являтися об'єкт неживої природи, ми його будемо позначати сонечком. Якщо буде об'єкт, зроблений руками людини, будемо його позначати ручкою. Наприклад, картинка, на якій зображена бджола. Це об'єкт живої природи, тому цю картинку ми будемо позначати сердечком. Конструктор. Це об'єкт, який зроблений руками людини, і тому ми його позначаємо ручкою. Гриби і комахи. Це об'єкти живої природи, тому ми його позначаємо сердечком. Камінь. Це об'єкт неживої природи, тому ми його позначаємо сонечком. Цукерка. Це об'єкт, який зроблений руками людини. Ми його позначаємо ручкою. Праска. Це об'єкт, який зроблений руками людини. Позначаємо його ручкою. Листя щавлю. Це об'єкт живої природи, тому ми його позначаємо сердечком. Овечка. Це також об'єкт живої природи, і ми його позначаємо сердечком. Місяць. Це об'єкт неживої природи, тому ми його позначили сонечком. Молодці, діти! Дякую за увагу! До нових зустрічей!